Після 30 років фактичного неіснування оновлений залізничний шляхопровід, що з'єднує Україну та Молдову в Південній Бесарабії, відновлює свою роботу. Тепер тут можна буде здійснювати пропуск 44 тисяч тонн вантажу щодоби, а такий об'єм стратегічно важливий для нашої країни, особливо в такий непростий час. Рух відновленим маршрутом відкрив потяг, який з порожніми паливними цистернами попрямував транзитом через Молдову до дунайських портів. Міністр інфраструктури України зазначив, що відтепер вантажні потяги зможуть везти через Молдову українські товари, зокрема українське зерно, і таким чином розвантажити дунайські порти. Критично важливо для нас зараз зберегти нормальне надійне транспортне сполучення з нашими портами на Дунаї. Це перш за все Ізмаїл та Рені. Зараз, ну як ви прекрасно розумієте, що наш основний міст, шлях туди через затоку, міст постійно обстрілюється, і для нас важливо було повністю мінімізувати цей ризик. Ось ця ділянка, ми сподіваємося, що приблизно до 10 мільйонів тонн на рік грузів ми зможемо проходити по цій ділянці. Це, перше, це і аграрна продукція, і продукція металургії. Ми бачили пальне, тобто різні грузи, але основне це, звичайно, вантажі, ну, аграрні, аграрна продукція, і, звичайно, це продукти, там, все, що пов'язане з металургією. Нову гілку шляху до Молдови в обхід невизнаного Придністров'я збудували за рекордні півтора місяці. Загалом залізничники відновили 22 кілометри колії в Україні та близько 1 кілометра у Молдові. Міністр транспорту та регіонального розвитку Молдови зазначив, що у майбутньому цією колією будуть курсувати і пасажирські потяги. Для молдаван їхати в Одесу, це було, як би, я сам, і мої колеги, і мої друзья, мы как бы каждый месяц или каждые два месяца ехали в Одессу, чтобы подыхать, чтобы увидеть там. И мы ждем, и наши граждане из Молдовы очень ждет, вот, чтобы пассажирский транспорт на этой дороге как можно быстрее он реализовался. Но и думаем, и для Украины тоже будет важно, потому что мы знаем, что в эту ситуацию, когда Российская Федерация ведет войну против Украины, не работают аэропорты, и мы знаем, что много из граждан Украины идут и летают с Кишиневского аэропорта, то вот эта железная дорога тоже поможет, вот, чтобы граждане Украины переходили в Молдову и успели как бы летать с Молдовы. Нова колія без сумніву надасть свіжий подих усій громаді, впевнений голова Тарутинської ОТГ. Перш за все, це додаткові робочі місця на станції. По-друге, у найближчих планах будівництво нового зернового терміналу. А це, в свою чергу, додаткові надходження до бюджету громади. Сьогодні тут з'явиться, будуть створені десь 25 робочих місць. Це налоги в громаду йдуть. Я ж ще раз говорю, будуть створюватися. В планах, насколько я знаю, будет строиться зерновой терминал большой. Это, опять же, рабочие места. 25 рабочих мест я имею в виду только здесь, на вокзале. Это таможенная служба, это дополнительная пограничная служба, прикордонная служба. Ну и, естественно, обслуживающий персонал. Багато жителів Березиного пам'ятають, як вирувало життя, коли в селищі працювала станція. Люди кажуть, що тут були вугільні склади та більше місцевого населення. Галина Бульбук пропрацювала на залізниці 35 років. Жінка згадує, як в 90-х роках минулого століття перестала працювати колія. З тих пір Березине значно занепало. Роботи було дуже багато. Ви знаєте, дуже було багато роботи. Вагони ми не встигали розбирати, тому что и на Молдавию шли вагоны, и здесь разборка грузов была в самом поселке. Со временем все это упало, все это с Молдавии начали вот это вот все. Ну, я считаю, что я очень рада, что вот это все-таки наступил этот день, который у меня душа. Вот я слышу, что когда вагоны, когда тепловоз гудит, у меня душа открывается. Я проработала 35 лет, как один день. Староста селища зазначає, що у майбутньому відновлення пасажирських перевезень на напрямку Березине-Басаробяска позитивно вплине на населений пункт. Крім того, люди сподіваються, що зовсім скоро в їхньому селі покращиться благоустрій. Ми йшли до цього 25 років. Надіжди на те, що в зв'язку з відновленням залізнодорожного движення у нас
То есть нам помогут благоустроить поселок, есть отчисление от аренды железной дороги. То есть будем благоустраиваться, развивать местную громаду и будем работать на благо людей. Я надеюсь, что в дальнейшем, дай бог, чтобы закончились боевые действия, вообще, чтобы прекратилась война в нашей стране, мы будем развиваться, я уверен, и пассажирский поток пойдет через железную дорогу на Затоку. Люди з удовольствием будуть їздити. Сьогодні на 100% зрозуміло, що відновлений напрямок Березине-Басаробяска – це ще один своєрідний квиток для розвитку та промислового успіху нашої країни, її незалежності та свободи. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».